з вами завжди зустрічалися приближче до лінії фронту. Те, що ви робите, бійці 3-ї, 14-ї, 15-ї бригади, з початку практично минулого літа на південному напрямку, те, що ви стримуєте зараз противника, допомагаєте силам оборони на цьому напрямку, це оцінено і Верховним Головнокомандуючим нашої держави, і військовим командуванням, ну, звичайно, що керівництво Міністерства внутрішніх справ. Завдяки вам сьогодні ми можемо жити на території нашої держави і міста Запоріжжя. Сьогодні весь наш ресурс точно буде направлений на допомогу військовим для того, щоб ми змогли спільно здійснити мрію мільйонів наших людей.